Політична кухня – царство жінки. Після того, як Миколаївська міськрада проголосувала за недовіру мерові Олександру Сінкевичу та достроково припинила його повноваження, виконуючою його обов'язки очільника громади, згідно регламенту стала секретар міськради. Поспілкуватися із першою мером жінкою Миколаєва журналісти змогли після виконкому 17 жовтня. Керувати містом – то справа непроста, і краще було пробити це вдвох. Тетяна Казакова запевняє, ще зранку 12 жовтня і не підозрювала, який тягар звалиться на неї після доленосної сесії міськради. Скільки їй перебувати на посаді – наразі невідомо. Та боротися за крісло на позачергових виборах міського голови, що їх має призначити Верховна Рада, не планує. Поставимо точки над «і». Я секретар, плюс временно исполняющий обязанности мера. Я не занимаюсь своим пиаром, то есть на меня возложена дополнительная работа, которую я должна выполнить. Посмотрите на сам процесс, который происходит. Вы сейчас должны обращать внимание не настолько на меня, а обращать внимание должны на тех кандидатов, которые идут в мэры. Мэра может не быть, но вся структура, она работает. Мэр не делает всю работу за всех остальных. Если нет мэра, есть исполняющие, есть заместители, которые должны выполнить работу и защитить эту работу перед вами. Нагадаємо, відзвітували перед депутатами та представниками громади на сесії 12 жовтня лише Валентина Бондаренко та екс-мер Олександр Сінкевич. Між тим, підготовка до формування бюджету міста на наступний рік вже йде повним ходом, тож звіти про виконану роботу чиновникам робити доведеться, як і нести персональну відповідальність за усі перемоги та поразки. Мер или его мэр как бы несет общую ответственность. Но должна быть всегда, я считаю, что за каждой победой, за каждым поражением стоит фамилия, имя, отчество. Это мой принцип. Моя задача не то, чтобы себе положительное все победы связать со своим именем. Нет, вот все победы должны быть связаны с именем того чиновника, который это исполняет. Ну, извините, если у него есть поражение, то это поражение лично его, да. И мы тогда принимаем решение, продлевать ему там контракт или не продлевать. Я считаю, что это открытый диалог с обществом этого конкретного чиновника. Иначе получается такая, знаете, как размытая солидарность. Терпіти в своїй команді людей, які не справляються із покладеними на них обов'язками, Тетяна Казакова не збирається. Втім, рішення щодо звільнення тих же заступників міського голови приймаються на сесії. І хоча звіти останніх ще не були заслухані, виконуюча обов'язки мера вже має зауваження відносно роботи окремих з них. Уволить можна всіх, ми перерозподіляємо. Тобто, чоловіка немає на роботі, значить ми маємо перерозподілити функціонал між другими заместителями. Это принципиально, потому что Турупалов не следит за своей почтой и не отвечает на эту почту. Соответственно, нет ответа горожанам и не двигаются многие вопросы. Земля архитектуры сегодняшним распоряжением будет непосредственно будет подчиняться, руководить будет Степанец Юрий Борисович. Он раньше этим занимался, этот вопрос. На Турупалове на сегодняшний момент все вопросы по транспорту. Ну, може, все-таки мальчик появиться. Давайте дождемося. Між тим, градоначальниця по неволі готується проводити свою першу сесію міськради у якості виконуючої обов'язки міського голови. Засідання попередньо анонсоване на 19 жовтня і присвячене буде здебільшого земельним питанням. Про те, як складеться подальша робота із депутатським корпусом, Тетяна Казакова не загадує. Та труднощів не боїться. І ухилятися від покладеної на неї відповідальності не збирається. Я можу написати заявлення. Я ж від цього не зможу відказатися. Депутати повинні переголосувати. То есть должна прийти сесія, должно полежать там 20 днів і так далі на это. Если по каким-то семейным обстоятельствам мне придется это сделать, именно по семейным обстоятельствам, потому что у каждого из нас своя жизнь на это, ну, значит, я это сделаю. Но если я это сделаю, я сделаю это сугубо только по семейным обстоятельствам. Сейчас я нахожусь в таком положении, о том, что первые депутаты меня, ну, пока что они не готовы там отпускать. Вот, потому что здесь должна быть и их воля. Вот. И второе, я не убегу, как крыса с корабля. Анастасия Прокофьева, Сергей Каланжов для программы «Объектив».